Усім привіт! Я Ліля, мені 20, і я з міста Гнівань. Навчаюсь у Вінському педагогічному університеті, вивчаю іноземні мови та мрію стати вчителем. А на найближчі 2 тижні я мрію стати вашим найкращим другом. Коротко про мене. Активна, позитивна, весела та дуже креативна. Обожнюю малювання, ігри на свіжому повітрі та експерименти. Сьогодні зупинимось на останньому – експерименти. Я довго думала, чим би нас таким зацікавити. І в мене з'явилась чудова ідея. Я хочу створити у таборі гурток «Очумілі ручки», де кожен зможе поекспериментувати та спробувати щось нове. Сподобалась ідея? Тоді поїхали! Для цього експерименту нам знадобиться тарілка, склянка з водою та склянка з різнокольоровими цукерками. Що ж, поїхали! Для наступного експерименту нам потрібні рідке мило, чорний перець, тарілка та уксус. Ну що, цікаво? Продовжуємо. Занурюємо палець у мило. Та у нашу тарілку. Для експеримента нам знадобиться банка, харчовий барвник, склянка з водою, склянка з землею та беремо банку та наливаємо в неї трохи води. Далі наливаємо повільно перемішуємо. Ну що ж, на сьогодні все. Надіюсь, вам сподобались мої експерименти. Далі більше. Залишайтесь зі мною. До зустрічі!